10 гектарів коноплі. Таку плантацію виявили на території Боратинської ОТГ місцеві офіцери громади. Кажуть, дикоросла конопля сама сіється тут уже не перший рік. Це кожен рік ми на постійній основі проводимо це знищення, але в зв'язку з тим, що вона є дикоростуща, вона на другий рік дає, висипається насіння, росте. Але ми, щоб не дати розповсюдження, відповідно знищуємо дії наркомісні речовини. Щоб ніхто з людей собі не міг щось заготовити, щоб в подальшому їх використати для власних цілей чи для власних потреб. Поліцейські розповідають, не раз ловили тут злодюжок з пакетами дички, але ті присягалися, взяли для власного споживання. Аби уникати і такого, марихуану знищують ще до повного дозрівання. Наркотична рослина виростає тут зо 2 метри заввишки. Вся справа в поживності ґрунту, адже росте вона на полях фільтрації. Коли викопується буряк, на ньому залишається ґрунт. Поживні речовини, і коли його промивають перед тим, щоб виробити цукор, то ці поживні речовини сюди з водою попадають. Запускається важка техніка, вона підминає її, і вже вона, як кажуть, відновлюватися не буде. А щоб наступного року знову не довелося скошувати такий урожай, вже є ідеї. Поспілкувавшись з інженерами і екологами, і визначилися, що ранньою весною і на протязі літа буде проводитися культивація, в тому числі буде заходити техніка з дисковою обороною, яка буде верхній шар злущувати, відповідно, зразу, щоб вона не росла на самому початку весни. За зберігання, виготовлення та продаж марихуани українське законодавство передбачає кримінальне покарання. За цей злочин можна потрапити за грати на строк від 4 до 8 років. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.